любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серце ударі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та копина, що згорить, не згора, живе у стіжках і дібровах, у зйомках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, і в грунка на над, що розвіяли в прах, чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробували нам шлях, до весен і світлих, і щирих. Хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любити не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні, у бою, як пісню з шалини зарею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічне ми будемо з нею. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!